Усім привіт! Це «Лінія фронту», спільний проект телеканалу «Ми Україна» та військового телебачення України. В студії я, Олександр Візгін та Костянтин Лінчевський. Це відповідно я. Як завжди, починаємо з нашої першої рубрики «Топ-5» найцікавіших, на нашу думку, відео. Вони дуже різні, але дуже яскраві всі. Отже, перша рубрика «Лента за лентою». Так, з майстерності наших захисників і захисниць почнемо. Поблизу селища Новониканорівка, це Луганщина, дрон аеророзвідки 92-ї окремої механізованої бригади засік батарею з трьох російських ураганів. Технічно знищили один влучним попаданням. Далі, судячи з усього, вразили і другий, а третій підірвався від перших двох. Ось так це виглядає. Повідомляється, що це спільна робота 92-ї окремої механізованої бригади, про що ми вже казали, а також 40-ї окремої артилерійської бригади та Служби безпеки України. Яскрава ілюстрація зі шкільної програми, як мінус на мінус. Власне, ми тільки що бачили, да. Дає плюс. Особливістю РСЗВ є те, що коли вони починають детонувати, то їхні реактивні снаряди летять в різні боки. Ну, точніше, як в різні. Куди направлено, туди зазвичай летить. Так. І ось вони так вишикувались, що один за одним, і ракетка прилетіла в іншу машину своєї туди, ж батареї, тобто туди, самі, куди нам треба. Так, самоліквідувалися. Далі. Далі теж не менш цікаве відео, вимушене десантування, так би мовити. Ворожа БМП пересувалася полем боя, під час чого була уражена. І, власне, ті російські вояки, які перебували всередині, почали просто випадати з цієї БМП на дорогу. Ось ми бачимо це. Так, вона задимілася. В коментарях мені сподобалося. Солдати неудачі їх назвали. І окремого настрою додає озвучка цього відео. Чи зможемо ми не тільки побачили, але й почути. То сонечко привітне. Шість? Потішний світлячок. Сім – то джмелик дивачок. Вісім – бджілка-трудівниця. Дев'ять – мушка-танцівниця. Десять – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець. Як і атаки окупаційних так. військ. А їм ще дуже пощастило, що їх самих не дуже зачепило. Просто вибору в них не лишалося. Треба було залишати машину, яка, вочевидь, загорілася, задимілася. І інакше кінець їхній був би там дуже для них недобрий. Так, ну і настрій підтримуємо. З бахмутського напрямку наступне відео. Значить, українські військові сконструювали, і зараз ми побачимо, як запустили своєрідного робота Шахіда з протипіхотною міною МОН-90. Це протипіхотна міна спрямованого враження, призначена для виведення з ладу особового складу супротивника. Цього було замало, тому що примотали 12 кілограмів тротилу. Ну і робота пішла, дивимось. Отак. Ну, насправді, ця ідея не нова. Ще в Другу світову гітлерівські війська використовували подібні штуки. Називалися вони «Голіаф», тільки з дротовим управлінням. І вони були не перші, насправді, французи ще під час Першої світової, десь у 1915 році, щось подібне застосовували. Тобто оця штука безпілотна вже тоді, уявіть собі, понад 100 років тому, вона під'їжджає до позиції противника і вибухає таким чином, руйнуючи. Я так розумію, що як тільки ви знайшли дріт, так знайшлася людина, яка сказала, а давайте ми до дрота примотаємо ще щось. Як же є дріт, треба його вибухає. Використовувати. Ну, а тепер уже технології бездротові і, відповідно, стає трохи простіше, оскільки оператори цих наземних дронів камікадзе не обмежені довжиною цього дрота, а тільки довжиною радіо
скажімо так, радіосигнал. Так, не будемо тут про радіогорізонти та таке решта. І далі теж не менш цікаве, тут теж озвучка. Дуже багато чого вартує серед українців. Цей мем дуже розповсюджений. Зараз, думаю, можна почути його. На жаль, не чуємо. Ну, я думаю, що це відео багато хто вже бачив, а якщо ні, то побачить ще. Спецпризначенці СБУ, центру антитерору «Альфа», знищили за одну ніч 10 танків противника за допомогою, як ми бачимо, дрона, який несе на собі певні... Важко сказати, що це саме. Ось ми бачимо, як ця штука полетіла. Це може бути або міна калібру 82 мм, або щось більш спеціалізоване. Єдине, що ми точно бачимо, що це не вогі, не гранати для автоматичного гранатомета, але ефективність ми можемо побачити наочно. 10 танків тільки за одну ніч. І ще один, здається, БТР. Загалом 11 одиниць бронетехніки противника було знищено. Ну, і за даними Генштабу, як бачимо, це дані за суботу. То так, наскільки я зрозумів, ну, це це 21 танк за добу знищений загалом нашими захисниками і захисницями. Бойових броньованих машин в росіян за добу стало менше на 23 одиниці. Да, це такі фактично ударні вихідні. Ми бачили наприкінці минулого тижня, так? І загалом, це, до речі, субота, це такий рекордний, напевно, день за знищенням ворожої бронетехніки і техніки. Взагалі, якщо поскладати там, здається, 3 засоби протиповітряної оборони, 1 РСЗВ, 8 артилерійських систем, плюс ще автомобілі, це понад 60. Ну, кліпаємо за один потроху, день. Так. Ну, це навіть не потроху, це, я б сказав, нормально, прям кліпаємо, такий, да? Успіх. Феєричне відео ми приготували вам на фінал нашої рубрики. Діалог, знаєте, гідний Платона і кінопремії «Оскар». Наші поговорили з, так би мовити, обмінним фондом, і ось що з цього вийшло. Давайте дивитися, слухати і насолоджуватись. Ім'я? Сережа. Де служиш, Сережа? 61-й отдільній бригаді морської піхоти. Номер часі який? 38-643. Откуда ти приїхав, Сереженька? Спутник, Мурманская область. Как в плен попал? Феерично. Спасибо воинам ССО. Ну, власне, він сам визнав, наскільки феєрично. На жаль, він не розповів подробиць. Можливо, нам і не варто про них знати. Абсолютно. Але те, що людина, яка потрапила в полон, сам цей процес розцінює як феєричний, це вже багато чого означає. Що далі? А у нас далі традиційна рубрика «Територія війни». Зірка нашої програми і військового телебачення Олександр Візгін, а технічно 3 зірки, так? Ти ж старший лейтенант. Саме так. Не буду заперечувати нічого. Зайва скромність мені не властива. Старший лейтенант Візгін, будь ласка. Отже, зараз щось у мене тут закрилася карта, тепер я її відкрив. Отже, основна бойова активність, яка раніше концентрується на сході України. Єдине, що ми можемо побачити, якщо придивитися до карти, то те, що на півночі Харківщини, в районі Куп'янська, де ворог так само запекло, як і на інших ділянках цього фронту, намагався просунутися вперед до важливого транспортного вузла Куп'янська, тут його активність останнім часом зменшилася, і ми навіть на карті не бачимо червоних стрілочок, якими зазвичай позначаються спроби наступу противника. Тобто вони продовжують обстріли, в тому числі і цивільної інфраструктури, і в селищі Дворічна, яка ось тут на вістрі їхніх атак знаходиться, і в самому Куп'янську. Крім того, днями ми знаємо, чули і бачили наслідки дуже невибіркових обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема ураганів, прифронтових великих міст Донеччини, Краматорська та
Костянтинівки. А я ще хотів сказати пару слів дуже цікаво. Ось там біля Дворічного Гряниківка. Повернемось. На мапі вона наче під контролем окупаційних військ, але тим не менш Генеральний штаб регулярно повідомляє про обстріл цього населеного пункта. Тому я так розумію, що з Гряниківкою там ще далеко не все зрозуміло. Там зазвичай дуже часто буває, що не повністю населені пункти переходять під контроль тієї чи іншої сторони. І відповідно та частина, яка залишається під контролем українських оборонців, цілком може і є під обстрілами ворожих сил. Повертаючись до Краматорської агломерації, то ці обстріли доволі дошкульні саме для цивільного населення. Багато поранених, є загиблі. І, власне, місцеві жителі, з якими мені довелося останніми днями спілкуватися, жаліються на дуже напружену обстановку. Ракети свистять постійно над головою, поруч десь падає, горять будинки. І все це відбувається по 5-6 і більше разів за добу. В цьому ж районі фактично це відтинок між, грубо кажучи, Сватовим та Криміною, ворог продовжує наступальні дії, але за повідомленнями і Генерального штабу Збройних сил України, і незалежних експертів, успіху він тут не має. Як і раніше, епіцентром бойових дій у нас залишається Бахмут. Ось ми бачимо його на карті. Повідомлялося, що найзапекліше останніми днями вагнерівці та інші підрозділи Збройних сил Росії намагалися діяти на півночі міста. Але особливого успіху теж тут не досягають. Головне, що їм не вдається створити, принаймні, навіть оперативне оточення нашого гарнізону в місті. І, як пишуть закордонні експерти, Євген Пригожин, якого асоціюють з ПВК «Вагнер», він уже шукає пояснення, чому так сталося. Зараз ми бачимо на відео, як ті самі вагнерівці намагалися обстрілювати позиції наших оборонців з міномета 82-мм. У відповідь нацгвардійці з бригади «Спартан», я нагадаю, це гвардія наступу, вони відповіли з міномету 120 мм калібру, як повідомляється. І ось ми бачимо, власне, детонацію боєкомплекту ворога, оскільки просто вибух такого ефекту нам не дав, а вочевидь влучили куди треба, і тому отак от яскраво палає. Крім поглиблюємо того, дефіцит снарядів, так? Снарядів вагнерівців, сподіваюсь, теж. Я ж казав про Пригожина, який шукає в публічному просторі, яким чином би йому відвести увагу від неспроможності його підлеглих чи найманців, правильніше буде сказати, завершити, ну, ми бачимо, що до завершення тут ще далеко, але принаймні здобути успіхи на шляху в оточенні Бахмута, щоб закрити там, власне, українських оборонців і показати це своїм величезним успіхом. Тому він починає розповідати в своїх інтерв'ю про те, що Україна вже майже підготувалася до контрнаступу одразу на 5 напрямків. Ну, це така димова завіса. Ми сподіваємося і віримо, що підготовка до контрнаступу українських сил триває успішно і що він незабаром станеться. Але з вуст Пригожина це звучить дещо по-блюзнірськи. Отже, всі ці заяви Пригожина, вони більше схожі на відволікання уваги від не вдач його найманців. Щодо невдач російських вояків на фронті, ще ми давненько не бачили ось такого відео, такого штибу, відзнятого з монітора протитанково-ракетного комплексу «Стугна». Уже складалося враження, що в нас чи то ракети майже закінчилися, чи ще щось. Але ось вам підтвердження. Тут російське БМП-2 виїхало на дорогу. Наші хлопці його зафіксували і пустили навздогін ракету. Зараз ми побачимо, до чого це призвело. Ще трошки. І ось ракета нас доганяє ворожу бронетехніку. Нас догнала. Ось такий гарний ефект. Я думаю, що якщо хтось живий там і залишився, то сама машина навряд чи підлягає легкому, принаймні, відновленню. І якщо говорити далі про
лінію фронту. Ми останнім часом зосереджуємо свою увагу на Східному фронті, ну, оскільки об'єктивно вона там зосереджена, але у нас є ще південь. І ми давненько не чули новин звідти. І щоб виправити цю ситуацію... По Запоріжжю нічого не додаси, хоча тільки... в двох словах. І вже перейдемо на Херсонщину. Добре, можу додати по Запоріжжю тільки те, що... Ну, власне, це і було зрозуміло, але британське Міноборони днями знайшло пояснення, чому окупанти вирішили, так не особливо афішуючи це, але все-таки вирішили столицю окупованого Запоріжжя організувати собі в Мелітополі. І таким чином, на думку британців, що, в принципі, очевидно, вони визнають, що окупувати саме Запоріжжя, обласний центр, вже їм найближчим часом точно не вдасться, а ми віримо, що ніколи. І тому вони ось утворили собі столицю в Мелітополі, того регіону, який Путін, ну, на його думку, анексував і включив до складу Росії. Але ми розуміємо, що це ненадовго. Ну і поговоримо тепер про Херсонщину, Одещину, Миколаївщину. Ну, я думаю, переважно про Херсонщину. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталію, вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Героям слава. Сань, ти, я... Якщо у тебе є щось таке, що ти прям конче хочеш запитати, то будь ласка. Ну, перше питання, воно взагалі про ситуацію на Херсонщині. Ми просто розібрали, що відбувається на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі. Херсон, він наступний і логічний. Пані Наталю, що, які останні новини звідти? Ситуація залишається досить складною, але варто відмітити, що, наприклад, кількість обстрілів за останню добу зменшилась майже на третину. Якщо раніше ми говорили про обстріли в кількості там понад 90, то за минулу добу їх було понад 60. Суттєве зменшення, але ворог застосував удар ракетний по Береславському району за допомогою тактичної авіації. З Су-35 було випущено дві ракети типу Х-59, одна з яких знищена в повітрі, друга влучила в сільськогосподарські угіддя. Тобто ворог продовжує тероризувати і місцеве населення, і економіку регіону. Більшого вони досягти на цьому напрямку не можуть, тому залишаються класичними такими, на жаль, терористами, які протидіють мирному населенню. Це якраз було відео результатів ворожого влучання по центру медичного обслуговування в Херсоні. Це класичний випадок порушення міжнародного гуманітарного права, коли б'ють по соціальних об'єктах, зокрема по медичних закладах. На щастя, там не було людей, які постраждали, але отакий випадок тероризму теж зафіксований і буде докладений до розгляду в Гаазі. Просто зараз, буквально от мені передають оперативне зведення, відбувається обстріл знов-таки Береславського району, є влучання в приватне обійстя і є дві поранені цивільні особи. Вони доставлені вже до медичного закладу, їм надається медична допомога і обстріл триває. Тому до всього населення Правобережжя, там де сягає зараз ворожа артилерія, будь ласка, переходьте в укриття і бережіть себе. Пані Наталя, як ви вважаєте, чи є, можливо, якісь дані, які дають можливість про це судити? Оці обстріли цивільної інфраструктури і мирних людей – це результат навмисних дій чи, як би так сказати, непрофесійності російських військових? Ну, не можна недооцінювати ворога. Вони досить професійні, зокрема, ті підрозділи, які знаходяться на лівому березі, незважаючи на те, що там дуже багато тих самих мобіків, нещодавних, таких свіженьких, скажімо, умовно, які не дуже навчені. Але те, що вони б'ють по населених пунктах, вони це усвідомлюють, знають і цілять конкретно. Тобто не в конкретно будинок, а конкретно по населених пунктах, знаючи, що це деокупована територія, де знаходяться мирні мешканці, куди люди намагаються повернутися, оскільки вже весна, починаються польові роботи. Саме тому удари, знов-таки,
активізуються по сільськогосподарських угіддях, тому що вони знають, що Херсонщина – аграрний регіон, де люди, вже втомившись від цієї довготривалої окупації, намагаються відновити свою Херсонщину, свою таку родючу землю. І те, що там дуже багато ще замінованих територій, це додаткова небезпека. І ми знов наголошуємо, що тільки на перевірених площах можна проводити сільськогосподарські роботи. На жаль, ми маємо статистику, що і за минулу добу, під час збору дрів, під час намагання обробити польові площі, підірвалося дві людини і отримали важкі поранення. Я тут хотів би зробити один акцент, що і все це росіяни роблять при тому, що вони, принаймні, ну якби це смішно для всіх нормальних людей не звучало, вважають ці землі своїми, а цих людей своїми громадянами після цієї блюзнірської анексії, якщо яку вони влаштували логікою восени. І тим не менше вони ніколи не абсолютно на це не зважають, вони знищують їх без будь-яких моральних перешкод. Пані Наталю, я, знаєте, що хотів спитати? Ви сказали, що знизилась кількість обстрілів на Херсонщині. Це результат нашої контрбатарейної боротьби, чи це, ну, я не знаю, чи це наслідок браку боєприпасів і, ну, порушення якихось логістичних ланцюжків окупанта? Якраз все, що ви перелічили, і є результат нашої контрбатарейної боротьби, тому що ми б'ємо якраз по логістичних маршрутах, ми знищуємо склади з боєприпасами і шляхи постачання цих боєприпасів. І якщо за минулий тиждень ми дійсно відпрацювали декілька таких складів, вони відчувають цей брак боєприпасів і, крім того, відчувають дистанційність, тобто ми відсуваємо вогневі позиції ворога якомога далі від урізу води для того, щоб між ворогом і мирним населенням правобережжя залишалася якомога більша дистанція і їм було складніше влучати по мирному населенню. Ми продовжуємо захищати смугу хоча б в 20-30 кілометрів, зачищати таку смугу від їх присутності для того, щоб вони не могли бити по правому берегу. Але це дуже складно через те, що вони ховаються, дійсно ховаються за мирним населенням. Пані Наталю, а ми в вогневі позиції навіть серед житлових будинків. Пані Наталю, а ми взагалі, ну якщо можна таку інформацію оприлюднювати, ми взагалі знаємо приблизну кількість окупантів, яка перебуває, ну зокрема на Херсонщині? Скільки їх там? Так, ми знаємо, але оприлюднювати не будемо. Щодо порушення логістичних маршрутів, днями була інформація про те, що підпілля на окупованій території влаштувало таку собі диверсію на залізничній колії. Наскільки це, ну, поширене явище і наскільки це допомагає порушувати логістику ворога? Це суттєво допомагає порушувати логістику, тому що підтягування, зокрема, важкого озброєння, вони все ж таки покладають на залізницю. І це класика війни, класика військової логістики, що таке переміщення найбільш доцільне саме залізницею. А підірваний такий дуже суттєвий шмат цього шляху виключає таку можливість підтягування важкої техніки. Зараз вони мають певні втрати з цієї важкої техніки, зокрема і на Запорізькому напрямку, і на нашому також, наприклад, за минулу добу у нас є в досягненнях знищення двох артилерійських установок зенітно-ракетного комплексу типу «Стріла-10» і пункту пересувного пункту розвідки та управління. Це все техніка, це все їх розрахунки на те, що вони зможуть бути потужними і переконливими. І ми намагаємось навіть ось так точково нищити їх по тих позиціях, де це більш безпечно для мирного населення. І хоча наша робота складна, вона результативна. Пані Наталі, і останнє питання, ну традиційно, яка ситуація зараз в морі?
В Чорному морі продовжують перебувати корабельне угруповання, але в порівнянні з минулими днями воно суттєво зменшилось зараз. Це 9 кораблів залишилось, але серед них 2 ракетоносії надводних, які можуть бути споряджені до 16 ракет типу «Калібр». Це говорить про те, що масований ракетний удар буде навряд чи, навіть незважаючи на те, що він можливий із залученням авіації в тому числі. Але та активність авіації, яку ми спостерігали вчора, наприклад, і в порівнянні з сьогоднішнім днем, ми вже можемо говорити, що, скоріш за все, вони знов прораховують якусь співпрацю для того, щоб підготувати іншу тактику впливу ось тим ракетним способом. Бо масовані ракетні атаки для них – це вже не результативна робота. Ну і дуже витратна. Ми дуже дякуємо вам, пані Наталі. Дякуємо дуже. За вичерпну інформацію про ситуацію на південному напрямку. І Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на завершення рубрики «Територія війни». Як бачимо, багато подій не можуть бути відображені на карті. Ну, для того ми багато чого додатково ще і розповідаємо. Саме так, і ми переходимо до рубрики «Зброярня». Буде цікаво. Отже, реактивна система залпового вогню, як це називається у нас, майже так це називається і в Збройних силах країн НАТО, говоримо сьогодні про М270. Це доволі цікава машина на гусеничному ходу. Ми більше знаємо про, от так, ми бачимо зараз залп. Він, можливо, не настільки швидкий, як сам гусеничний хід ми побачимо трохи пізніше. Да, пізніше. Спочатку ми познайомилися з «Хаймарсами», а потім уже з їх попередником, скажімо так, системою М270. Власне, з «Хаймарси». Ось ми бачимо на екрані М270. Хаймарси – це бойова частина, скажімо так, та сама, тільки менша в половину. Там пакет 6 реактивних снарядів, тут з 12 два пакети по 6 снарядів. І просто Хаймарс – це High Mobility, так? Там перші два слова в цій абревіатурі. Тобто полегшений варіант цієї системи, який може бути більш мобільним. Ця система, можливо, не настільки мобільна, зате має набагато більшу вогневу потужність, вдвічі більше ракет несе на собі, і, вочевидь, не менш ефективна, а в певних ситуаціях і більш ефективна. Ми бачимо зараз її тактико-технічні характеристики. Але головне, вона має, так, калібр, нагадаю, 227 міліметрів. Мені кажуть, що ну, гусінічний хід, він, ну, як не крути, він дає більшу прохідність по бездоріжжю. Ну, і кажуть, якщо «Хаймарс» по асфальту тулить «Будь здоров», то, відповідно, М270 на бездоріжжі просто Бог. Ну, не дарма ж в країни НАТО, американці, зокрема, після того, як створили «Хаймарс», не відмовились від цього, тому що кожна техніка, вона створена для виконання певних завдань, і в якихось ситуаціях вона краще, а в якихось гірше, і тому кожна ніша займається різними технічними зразками. Головне те, що вона була створена як класичне РСЗВ, тобто вона випускала пакет цих снарядів кудись в бік противника, ну, за більш-менш відомими координатами, а після того, ну, все, змінювала позицію. То тепер, наскільки я можу судити, в Україні, зокрема, здебільшого використовуються саме керовані ракети для цих установок, що для М270, що для «Хаймерсів», вони однакові фактично. І, тобто, ну, уявіть собі, що на відстань понад 80 кілометрів з точністю там до плюс-мінус 5, можливо, 10 метрів прилітає ракета з бойовою частиною вагою 90 кілограмів. Ну, власне, результати цієї роботи ми бачили ще починаючи з літа на тому ж південному напрямку, коли в першу чергу робота «Хаймарсів» та М270 і змусила росіян зрештою восени залишити правобережжя Херсонщини через неможливість підтримувати логістику свого угруповання через річку Дніпро в цьому регіоні, тому що «Хаймарси» в першу чергу знищували і мости,
і склади, і пункти управління, і все, до чого могли дотягнутися. Тому значення використання подібних систем, особливо з керованими ракетами, високоточними, переоцінити важко. Ну і про всяк випадок зауважимо, що якщо «Хаймарс» більше про мобільність, то РСЗВ М270 називають майже верхом потужності. Один з найпотужніших систем залпового вогню – це саме про М270. Наші колеги підготували матеріал, побачите на кадрах, куди ж без собачок, побачите собачку, кличка Донкрат, бойовий побратим бригади, їхній символ, супроводжує хлопців на кожен заїзд. І ось Валерія Грода побувала на позиціях цієї бригади, зараз вона нам покаже. Головне – це враження людей, які працюють з цими машинами. Безумовно, безумовно. Отже, М270. Зрівняти нашу радянську реактивну артилерію. І це як зрівнювати там Жигулі, Мерседес. Це просто різні рівні. Тобто, що на тих на наших видах озброєння радянських це вже все виконується довго, там за думаю, бусолі, там обслуга бігає, розкладає бусолі, щоб виконати завдання. Тут обслуга навіть не виходить з машини. Тобто вона отримала завдання, приїхала, вбила дані в комп'ютері, виконує завдання на місці. Набагато швидше. Тобто маневреність, ефективність, точність ведення вогню. На радянській техніці ми заряджали ракети по одній. Це дуже довго. Тобто машина одна під'їжджає до другої, і ми починаємо по одній там заряджати, плюс перевірка всіх деталей, там, електромеханізмів, щоб вони всі були справні. А тут такого немає. Тут приїхав, два пустих просто пода викинув, два нових зарядив себе, відключив два кабеля і працюєш. Там воно займає порядка 20 хвилин, а тут воно може зайняти порядка 5 хвилин. Вона в цій машині немає. Ну, по точності. Є певні РСЗВ зразки, але ж ну, це не боєзаміт. На борту вона може возити 12 ракет. По цілям вона їх може як 12, в залежності від завдань, від цілі, від характеру. Можемо і 12, можемо 3, можемо 1. 5-6. Навести на окрему ціль, накрити площу. Радянські зразки, вони вражають лише площу. У них такої точності такої немає. У них є, допустим, квадрат, і вони працюють чисто по цьому квадрату. Ми працюємо точно. Це надвелика перевага цієї машини. Іменно ця машина вже випустила більше 800 ракет. Масштабні цілі – це переважно скупчення військової техніки або скупчення особового складу, склади з боєприпасами. Можемо виїхати протягом 15 хвилин і знищити батарею противника або любу ціль, яка нам буде поставлена. І просто в течение 2 хвилин ми можемо залишити свою стартову позицію і, наприклад, розміститись поблизу нового району, з якого нам потрібно вести бойові дії. Проходимо, маневрено. Відповідає сучасним стандартам і всім. Коли було багно десь отак, вона все витягла. Вона може занурюватися до метра, тобто десь по боку. Тобто вона може їхати, поки не сяде вже конкретно. Запас ходу десь приблизно 400 кілометрів на одному колесі. Без дозаправки. Що було важкого під час опанування цієї машини? Там важко її опанувати. Там все просто. Вивчити алгоритми для стрільби і водію навчитися. Там, відчути габариті просто водіння, коробка автомату, управляти нею дуже легко. Тут нічого обчислювати не треба. Тобто як в нас обрахунків дуже багато в артилерії або реактивно. Тобто все вирахувати, прив'язати точку тут не потрібно. Тут машина все робить за тебе. Тобто їй даєш тільки дані по цілі, і вона все сама там себе прив'яже, вирахує кут, під який треба стати, і сама наведеться. Людина, яка взагалі не мала ніякого відношення до артилерії, от ваше, на вашу думку, скільки їй буде потрібно часу, щоб опанувати цю машину? Ну, 2 тижні достатньо часу. 2 тижні, так? Да? Тобто головне, що знати, вміти користуватися комп'ютером чи клавіатурою? Клавіатурою, так? Да? Ну і знати мову, так? Я розумію. Так. Я думаю, по алгоритму він просто вивчить, що за чим нажимати, і мови знати не потрібно. Це, звичайно, потрібно знати мову для того, щоб у зв'язку з тим, якщо виникають якісь помилки на машині,
несправності, то тоді в нас вибувають там англійською мовою помилки, ми перекладаємо, щоб знати, в чому несправність машини і усунути цю помилку. Навчалися ми в прошлому году, літку, близько місяця проходили навчання. Якщо якийсь там був бар'єр мови, англійський, у нас він не сильно був. Так, були переводчики, все, ну, понімали там з полуслова, так сказати. Наші військовослужбовці опанували цей вид озброєння швидше, ніж був курс навчання. І у зв'язку з тим, щоб швидше повернутися і знищувати противника вже у себе на землі. Дуже круто, потужно. І усі броньовані короби, які ми бачили, називають однією з відмінностей саме цієї системи залпового вогню. Чесно кажучи, я не все розібрав з того, що лунало в сюжеті, але я поясню, чому аж настільки спотворили голоси цих хлопців. Ми ще розуміємо, чому. Так, бо ці екіпажі дуже-дуже засекречені, як і ці машини. Ми розуміємо, що з самого початку їх появи в Україні ворог веде цілодобове полювання на Хаймарси і на М270. І за їхньою звітністю, так би мовити, вони знищили вже кілька разів всі Хаймарси та М270, які були передані в Україні. Натомість, особисто я не чув про жоден підтверджений випадок їх знищення. Ми знаємо і про дерев'яні макети цих машин, якими обдурюють ворога. І нещодавно була інформація, що в Чехії виробляють надувні хаймарси. І просто зараз у виробника черга із замовлень на такі надувні штуки. Ну, вочевидь, це спрацьовує. І будемо сподіватися, буде спрацьовувати і далі. Ти б собі замовив би таку? Надувний? Та ні, ну на що мені? Щоб по мені прилетіла ракета. В басейні плавав. Це потім, після перемоги. Для введення противника в оману, щоб він витрачав теж дороговартісні засоби ураження на ті штуки, ті цілі, які коштують набагато менше. А ось та техніка, яку ми зараз будемо представляти, вона в росіян викликала зневажливе ставлення, на відміну від М270, але про все по порядку. Наша наступна рубрика «Воєнтех». Отже, бронеавтомобілі «Бушмастер» австралійського виробництва передані Україні. Не так давно ми чули схвальні відгуки, зокрема, від міністра оборони. Ну, вочевидь, він міг би похвалити набагато більше зразків озброєння, переданих союзниками, але згадав, зокрема, про цю машину. Це бронеавтомобіль, як ми бачимо. Тобто, це така броньована капсула на базі з чотирьох коліс, бо БТРи зазвичай у нас мають, да? Вісім або шість рідше. От, а це от така конструкція. І насправді так, на перший погляд, може видатися, ну, що це таке, якась вантажівка броньована. Ну, ось, але... ось чому росіяни розповідали, що, а, там, мовляв, якась пурга така, цей бушмайстер. Це я читав в пабліках в їхніх за 8 квітня. Пройшло 3 місяці, і їхні відгуки про бушмайстер були вже зовсім інші. Але давайте для початку подивимось сюжет і потім ще додамо. У нас техніка підвозить поближче, де можна висадити десант. От, виходить, висаджуємося, і працює артилерія ворожа, пташки літають, вони все це відслідковують, бачать і стараються накрити артилерію. І осколки, виходить, попадають. Тут броня крепка, тобто витримує, осколки, ну, дуже добре стримує. Тут дуже добре, що дно іде укріплене. Тобто, так як російські війська зачастую мінують все підряд, то це дуже добре, тому що вже були багато таких випадків, що підривалися на міні, на противотанкових, і дно витримувало, тобто екіпаж був контужний, але був всі цілі, всі живі-здорові. Тобто це саме головне збереження життя військовослужбовця. Лобове скло теж дуже, ну, міцне, кулі витримує, осколки. Тобто гарна машина, саме головне, що кондиціонер є тепло. Десантна техніка БТР, БМП, порівняно з Бушем, трошки застаріла модель. По проходимості
Трошки коровка така суне її, знаєте, але це, ну, виїжджає, ну, але бетер все одно проходимість краще, там більш коліс, от. Вона австралійський бушмастер, він більш призначений, я так вважаю, що для піску, і тут трошки для снігу, то йому тяжковато. Знаєте, коли випаде мокрий, воно трошки скользить, але нічого, справляється. Вона з нами участвувала і при штурмах на задачі, як на Ізюм, ми робили рейд, вона теж з нами участвувала. От, показала себе дуже гарно. Тут я, наскільки зрозумів, навідник, ну, не треба вилазити, тобто він... Є такі буші, що з модулем, десь він може з середини, там, через пульт може собі керувати, а є такі, що без, то треба вилазити і вже прицільну планку вже вести вогню. Місце навідника, ведення вогню, вогонь ведеться дистанційно, не потрібно сидіти на башті. Тепловізори, датчики наведення, сигнатури металу, ведення вогню йде звідси джойстиком, водійське місце, радіодислокаційні апаратура. Ця техніка, вона підвозить людей, десант підвозить до такої точки, якої можливо, щоб зменшити можливість враження техніки противником артилерії. От, і буває, на підкріплення виїжджає, МК вогами насипає, тобто, щоб теж подавляти вогнем противника, от, щоб не коригували і так далі. Групи піхоти, ДРГ якісь висуваються, операцію доповіли, наводчик з водієм приїхали, насипали по координатам, яким потрібно, ну, піхоту. По 300 ли, там, по 200 ли, там вже, де вони порозбігалися, то все. Тобто вона виконує теж гарне завдання. От. А так, щоб якісь великі цілі, то ні, вона не вражає, нема такої мощі. Але калічить добре. Бойова одиниця мінус, це вже добре, ну, да. Як для нас. Чим більше їх мінус, тим нам краще. Пару моментів відзначимо із цікавинки. Зокрема те, що армія Австралії, коли прийняла на озброєння... Не так. Вона ще не прийняла на озброєння бушмайстер, але вже використовувала його в бойових діях. Ну, це непересічний момент, як на мене, Саш. Так, якщо подивитися на тактико-технічні характеристики, знову ж таки, то машина має вагу майже 15,5 тонн. І я для порівняння скажу, що це більше, ніж радянські БМП-1 та БМП-2. Значно більше. Ну, тому що зараз і робиться акцент на захищеності екіпажу. І хоча броня тут, як зазначено, лише протикульова. Ну, з боку, так, з боку і спереду. Так. Бо спереду, ну, там більше дно там таке, що... має бути. Я думаю, що протикульова – це в усіх проекціях. Спереду має бути вона більш стійка. Взагалі, я чув такі розповіді від тих, хто воює на цих машинах, що ось моя машина витримала 5 влучань з танка. Угу. Ну, це насправді, що мати на увазі. Прямих влучань з танка зазвичай не витримують танки. Ну, тобто ніякий бронеавтомобіль прямого влучання з танка не витримає, але прильоти поруч, коли вибухова хвиля, коли осколки, ця машина витримує. І фішкою цих машин, вони називаються в класифікації НАТО MRAP, MRAP. Тобто це машини, призначені для захисту екіпажу від підриву на фугасах. Тому чому вони такі високі? Це може здаватися їхнім недоліком, бо вони здалеку помітні і легше в них цілитися з гранатометів. Але вони високі тому, що вони мають V-подібне дно, для того, щоб при підриві на якійсь міні ця вибухова хвиля розсіювалася і не... пошкоджувала так сильно машину. І про що головне, хлопці, власне, розповідали. Головне – людей. От. І те, що вони розповідали, ще дуже важливо, це комфорт людей, які там їдуть про кондиціонер. Так, я читав відгук водія, він каже, я б там жив. Так, тому що якщо от я сам особисто після, не то, щоб я дуже багато їздив в бронетехніці, але от радянська бронетехніка, навіть в Україні зроблена вже за радянськими, за радянською такою тяглістю, так, конструктивних традицій, ну, вона зовсім незручна. Тоді, як коли вже, це теж була українська техніка, але приватної компанії, схожа машина теж, такий бронеавтомобіль,
Боже, я сів, і мені хотілося там лишитися. Так, настільки все зручно. По-перше, там крісла зроблені так, що в випадку підриву... Як для людей, так? Да? Не тільки. В випадку підриву вони не прикручені до підлоги, вони підвішені таким своєрідним чином, щоб ця хвиля не переходила в крісло, але вони реально зручні. Я від себе ще додам, що саме ось над Бушмайстером в нього дуже багато всяких варіантів. Виробники, ну, прям стараються, вони роблять висновки з того, що відбувається. І ось хлопці наші казали, по снігу не дуже він іде. Ну, так же ж справа в тому, що Бушмайстер, він розроблявся для боїв у пустелі. Ну, власне, вони так і не думали. А ось Саня каже про сидіння. Оцю модернізацію вони зробили 2012 року. Тоді ж модернізували і нижню частину корпусу, підлоги, і ось передивилися кріплення сидінь для зручності і більшої безпеки. Машина брала участь у війні в Східному Тиморі, Афганістані, Іраку, Північній Малі, Голландських висотах, громадянській війні в Сирії. І ось тепер бачимо цю машину на нашому полі бою. Ну, це говорить саме за себе. Абсолютно. Що вона затребувана різними збройними силами по всьому світу. Так, ну... Остання рубрика «Резидент. Куди ж без неї?». Поїхали. Отже, головна новина всіх останніх днів – це ордер на арешт Володимира Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І це, ну, я вам скажу, я спочатку навіть не повірив в те, що це правда, оскільки це непересічна новина. Я, мабуть, не пригадаю, щоб на чинного главу держави, тим більше великої держави, так, якою вважає себе Росія, видавали ордер на його арешт. Тобто це означає, що скільки там, 123, здається, країни, які ратифікували Римський статут, вони зобов'язані в разі того, якщо Путін опиниться, Путін та його повноважена в справах дитини, якщо я не помиляюсь, Львова-Білова, да? Якось так? Якось так, я прізвища не запам'ятав. Там опиняться, вони мають бути заарештовані і передані цьому Міжнародному кримінальному суду. І в цьому контексті дуже цікаво, яким чином відбудеться анонсований на найближчі дні візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Росії. Бо дуже довго, наскільки я розумію, росіяни вмовляли китайського керівника приїхати, ну, бо це дуже символічний, мені здається, навіть більш символічний був би жест, ніж візит Джо Байдена до України, тому що з підтримкою США України так все зрозуміло, а тут вони добували з цього дуже настирливо. І ось з нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Ну і давайте ще пригадаємо останні візити. Сподіваюся, що вони такі останні. Візити президента Росії Путіна в Маріуполі він був. Де вночі. Я читаю коментарі. На відео нібито жителі зруйнованого міста розповідають нібито Путіну, що залишились без нічого, але все одно дякують йому за маленький шматочок раю. Як же ж язик на таке повернувся? Тобто людина приїхала подивитись на місто, яке зруйноване вщент, так, за його приказом, і тепер вони дякують якісь люди за маленький шматочок раю. До цього ще Путін відвідав Крим, відкривав там якусь школу мистецтв. Знов по дітях. Абсолютно. Пане Артуре, як відбилось на всьому цьому ось поява ордера від Міжнародного кримінального суду, про який Саша розповідав, і, власне, як останні події, можливо, підкоригують зміст бесід під час московського візиту Сі Цзіньпіня? Навряд Китай занадто сильно приймається через рішення МКС, поза як сам Китай не визнає таких рішень. Ми знаємо, що щодо самого Китаю є чимало різних вердиктів щодо порушень прав людини, щодо їхніх злочинів, але Китай ніяк на це не реагує. І нам треба брати це у розрахунок подальшого візиту. Візит планувався дійсно давно, ще наприкінці 2021 року китайці почали про це говорити, так само, як і російські ці говорящі голови. Сьогодні ми маємо інформацію,
інформацію, що 20-22 березня Сі Цзіньпін перебуватиме у Москві з візитом до Путіна. Я, власне, не знаю, що за істота прибувала туди, прибувала в Маріуполь та цими днями, тобто вчора фактично. Але вірогідно, що в Москві Сі Цзіньпіном зустрінеться, власне, Путін, і вони будуть домовлятися про хід подальших їхніх справ. Китайці дуже тепло написали про цю зустріч. Вони анонсували, що буде поліпшення відносин на усіх рівнях, але не уточнювали з приводу військового окремого, але підкреслили інтеграцію російського проєкту, власне, Євразійського економічного союзу в китайську програму «Один пояс, один путь». Це, до слова, те, про що Путін і Сі Цзіньпін домовилися ще під час Олімпіади в Пекіні, яка відбувалася напередодні повномасштабного вторгнення. І, власне, про це вони говоритимуть точно. Китайці вклалися дуже активно в цей візит, вони його сильно рекламують. Китайська пропаганда не припиняє писати «от Путіну», і, власне, рішення МКС, яке ми отримали напередодні, аж ніяк не повпливало на їхню риторику. Навпаки, воно тільки її погіршило. Тобто, загалом, я бачу таку досить провокативну річ з боку Китаю, коли було оголошено це рішення, китайці взагалі написали, що це Америка в усьому винна, і Америка не хоче йти на ескалацію, бо, мовляв, це НАТО і США ведуть війну з Росією, і України там нема. Тобто, загалом, китайська пропаганда вороже ставиться до України, але нас це не цікавить. Нас цікавить, чи будуть конкретні рішення з боку Китаю щодо військової підтримки росіян. І отут якраз цікаво, бо Білий Дім, НАТО, Європейський Союз, Японія та всі інші наші союзники окреслили, що це буде серйозна червона лінія, точніше її перетин. І Китай буде серйозно відповідати, якщо таке станеться. Тому я маю надію все ж таки, що Китай залишить оцей статус-кво, який маємо наразі. А оцей візит, чи точніше реакція на ордер МКС і те, що плани на візит жодним чином не підкориговані в зв'язку з цим ордером, чи не означає це, що от Китаю нарешті настав час визначитися, на чиїй він стороні? Бо протягом року він аж зовсім такий собі нейтралітет відморожений, я б сказав, підтримував. Потім на річницю російського вторгнення широкомасштабного виступив з, як на мене, доволі недолугим мирним планом, хоча вони самі навіть його планом не називали. І ось тепер, чи не поставили обставини і певні дії Китай в таку ситуацію, коли треба зробити вибір, на чиїй ти стороні? Це більше про вибір, чи готовий Китай перетнути червону лінію з конкретним постачанням озброєння росіянам. Тому що ми сьогодні маємо інформацію західних розвиток, що впродовж 22-го року не тільки насичувалась Росія економічно і фінансово з боку китайців, але її отримували різні компоненти для власного озброєння, такі як напівпровідники, або з останнього це інформація про амуніцію, гвинтівки і бронежилети з Китаю, які різними шляхами йдуть до Росії. Але все це знаходиться на такому квазі-приватному рівні, бо ми розуміємо, що китайські державні компанії не є приватними, але і вони ще й мімікрують від приватні. Але питання про державні поставки з боку Китаю. От з цим має визначитися Сі Цзіньпін. Тому що Китай, звісно, що не на українському боці, він підтримує росіян, їм подобається все, що робить Росія, але вони бояться наслідків санкцій, які будуть на нього накладені у разі відкритої підтримки Кремля. Тому це питання дуже прагматичне, дуже конкретне, і все залежить тільки від однієї людини, від Сі Цзіньпіна. Що більш вирогідно в контексті допомоги Китаю з боку Китаю Росії, це пряме постачання озброєнь, чи, можливо, ось продовження теж такого модного в Росії гібридного співробітництва? Важко, знову ж таки, судити, тому що саме оця зустріч є фактично вирішальною на найближчий час. І про це також постійно говорять американські колеги, що перед Сі Цзіньпіном постійно ставилися умови, він не відповідав, і цією зустрічю він має показати, що він вирішив, до чого він прагне. Але точно можна сказати, що буде продовження цього гібридного формату. Точно Китай надалі допомагатиме росіянам обходити санкції, бо ми знаємо всплеск величезної реєстрації російських підприємств у Китаї та поневоленому Гонконзі. Тобто всі ці тенденції, вони будуть тільки посилюватися. Але з ними можна боротися. От питання буде тоді, коли Китай захоче за рішенням, власне, китайського уряду, за підписом Сі Цзіньпіна, щось поставляти росіянам. Така вірогідність
рівні, звісно, що є. І великий насполох били фактично всі західні лідери місяць тому, коли і Блінкен, і Камала Харріс, і лідерство НАТО попереджали, що Китай розмірковує над можливістю передачі росіянам озброєння. Тут варто нагадати, що в 21-му році росіяни і китайці провадили спільні навчання у Східному Туркестані, коли російські війська офіційно пересідали на китайську техніку. Така кількість російських одиниць, тобто їхніх істот, та цих солдатів, була близько 20 тисяч. Невідомо, де вони зараз, що вони, але китайська пропаганда активно хизувалася тим, що навчала Росія. Про істот. Ви знову це слово вимовили. Я хотів би повернутися до початку нашої розмови. Ви сказали, що невідомо, хто та істота, яка була в Маріуполі. Ну, чи може не в Маріуполі. Ви натякнули таким чином на оцих двійників можливих, так, про яких дуже багато пишуть. От в цьому контексті, чи справді, ну якщо прийняти за аксіому те, що двійники справді є, чи наважився Путін їхати в нинішніх умовах в Крим і особливо в Маріуполь, по якому доволі регулярно прилітає з українського боку? Чи це в цьому контексті, скоріш за все, поклали б саме на двійника якогось, якого не шкода? Власне, щодо контексту окупованих територій України, я маю серйозну підозру, що Путін навряд туди міг особисто поїхати, але я не є фахівцем, власне, в цьому клонуванні. Я можу єдине, що знати, що в Китаї дозволено клонувати людей, і кого завгодно, а щодо росіян важко сказати. Але ну, мені особисто, як просто дилетанту, звісно, що здається, це навряд Путін, тому що ми бачимо якесь огидне обличчя, хоча воно в росіян усіх таке, тому тут, знаєте, судити в цих сортах важко. Це, знаєте, вже звучить як анекдот. Зустрілись якось в Москві двійник Путіна і Сі Цзіньпіна. Пане Артуре, головне питання нашої програми. Після зустрічі московської, після можливої розмови Сі Цзіньпіна і Володимира Зеленського, чи побачимо ми у короткостроковій перспективі якісь зміни, пов'язані з цими зустрічами на лінії фронту? Дуже коротко, будь ласка. Навряд. Я думаю, що все ж таки найближчим часом буде зберігатися статус-кво, але те, що буде вестися дипломатична робота, це факт. І будемо спостерігати. Україна планує направити в Пекін нового посла, будемо дивитися, спостерігати. Але я б не бив на сполох, а просто спокійно спостерігав би за цими подіями. Дуже дякуємо. Я нагадаю, що з нами був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». А на цьому у нас все. Так, підписуйтесь на YouTube-канали військового телебачення та каналу «Ми Україна». Олександр Візгін. І Костянтин Лінчевський. Це наш спільний проєкт. І обов'язково побачимось. Всього найкращого.